Саня, писаем минет зебы. Так пішли, блядь, он за яблоню. Не способна. Не пизди, я вмію. А откуда ты умеешь и кому, блядь? У папа Кіндрата сидить муха на залупі, строчить з автомата. Хочу їсти. Хай буде. Ну, да. Передайте, то я тобі займа. А вона встане. А ти не дивись ручку. Сало коптить. Виходи. Бойка й тока виходить. Наймально. Вонь, то я... Я, ну, я начинал, я начинал. А куда я? А куда я родину бутылова, он обжимлю, не надо. Ми сидимо у лісі, на природі. В якому лісі на городі? Бухаємо. Ти і в мене чоловік. Во! То я цього не потухну. Блядь, камень. Бери. Беру. Що за праздник? Праздник Казантет.
Ты хоть гавкаешь? Гавка. А це дуси за ноги кусає. Так живем. На природі їмо. Отдихаєм. У лісі. І бухаєм. Бухаєм кожен день. Не висихається. Нагородом раком. Але кожен день. І нагороді зробимо. Іди, кажу, пищав. Укуси. Оце в нас такі українські кусай, кусай. Собаки. Кусай, кусай. Надо заряд, бо остине. Ти його став мені того. Ти, кусочка. Робине сиров та бурятська печінка. Мусь, бери. Дай картошки, жори. Ти думаєш? Ну, просиш, бачиш. Сьогодні ми ні з ким не скандалили. Я не вмію, я бородатий. Оце. Через тин, монастирь, біли гусята, діди з печі хуй на плечі, довше дівчата. А дай. Та як до хуя знав, я позабував. Давай. Це ще й зарубі я ставив. У папа кіндрата, сидить муха на залупі, строче з автомата. А як ти співаєш? Саско, сино, сино, додому сина. А як ти дітей? Не дождеться мати сина, бо коти їбуться під мостом. Дай покурю, а ти пихтілка. Так, бурлянці будуть вперед. Наються я нема над'їзди. Дано родиться, умієть і випити м'їзду. Та вона в школі ні хрена не вчила тих віршів, а тих, що вона вивчила. Так. Та не так, а за гроші. Було. Ранце. Так, бурлянці. Іди отуди раніше, він раком становився. Буде раніше. Пої тухне. Саня, писає мінець зробив. Так пішли, блядь, он за яблуню. Що? А, рот розкривається, блядь, я сказати ніхуя не способна. Пойдем. Пішли. Не способна. Не пизди, я вмію. А откуда ти вмієш і кому, блядь? Ніхуя себе не хуй! Охуєнний можу баби вам позицію. Так що, показати? Могу баби вам позицію. Так, за цицьки мої доска плоска і два соска. Отак живем. Буває з музом скандаєм, а буває і цирюємось. Да, раз у год, блядь. А все одно суку люблю. Який він не є, ну він мій. Любує, обйобує. Він любить їбатися кругом, де може. То вони не їбуться на навозі, блядь. Вони на соломі, блядь. Або на сіні. Ти вон, блядь, кущів дохуя. Комарі тільки гризуть, блядь. А я не дойду. Поки їбатимусь, поки питому, поки зитому. Поки ютуб, ми порисаємось.